Доброго дня, шановні дорогі гості музичного реального музею Соломії Крушинської у Львові. Ми сьогодні раді вас вітати в стінах нашого музею. Сьогодні для всіх музейників всього світу особливий день. Сьогодні Міжнародний день музеїв. Музеї – це таке унікальне місце. Місце, яке одного разу, це любить наша Галина Васильівна розказувати, як одна практикантка приходила в музеї і потім казала, які враження ви маєте від музейної діяльності, діяльності музейників. Вона каже, я зрозуміла, що музей – це ілюзія спокою. Бо коли часто відвідувачі приходять до музею, їм здається, що музей – це така дуже-дуже тиха, спокійна гавань, яка нічого сильно не відбувається. Бо здається, що вона така більш статична, але якщо дійсно розібратися, музеї – це є дуже унікальні місця, такі поліфункціональні. Бо музеї, вони займаються і дослідницькою справою, і збиральницькою справою, архівною справою. Музеї, вони роблять виставки, на що ви і прийшли сьогодні, ми відкриваємо виставки. Виставки, експозиції, а ви ще не були на дебатах музейників, як творити експозиції. Там такі палкі дебати, що деякі навіть політичні дебати не настільки палкі, як між музейниками, що і як має виглядати. Плюс музейники, вони стараються і йти в ногу з часом, і також вивчають якісь технічні аспекти, і впроваджують певні технології в музеї. Ну і також, звичайно, що це є величезний пласт роботи з відвідувачем. Як йому представити, як зацікавити, як зробити різноманітні програми для різних цільових аудиторій. Тому музеї – це є дійсно унікальні творчі місця збереження нашої культурної спадщини, де зустрічається минуле з майбутнім. Бо ми бачимо і минуле, і теперішнє, і майбутнє, бо вони також показують шлях нашого розвитку. Сьогодні ми відкриваємо виставку «Історія сцени» художниці Ірини Дзиндри, куратора виставки Іван Дудич. Я маю сьогодні таку дуже урочисту місію нашому Іванові вручити подяку. Отже, Львівська обласна державна адміністрація подяка оголошується Дудичу Івану Григоровичу, науковому співробітнику Музичного меморіального музею Соломії Крушинської у Львові, за високий професіоналізм, вагомий внесок у розвиток музейної справи, збереження культурної спадщини та за нагоди Міжнародного дня музею. Голова обласної державної адміністрації Максим Козицький. Я думаю, що оце таке формулювання, воно є стандартне, але я вам точно кажу, і напевно всі присутні зі мною погоджуються, що кожне слово цього формулювання 100% відноситься до нашого Івана. Тобто оце високий професіоналізм, оце відданість, якою він займається музейною справою, і також оцей такий дійсно вагомий внесок в розвиток музейної справи, бо ви знаєте, наш Іван робить дуже багато різних проєктів, вони є завжди успішні, і завжди багато людей приходить, багато чисельні, що і ми сьогодні бачимо тут, і раді вас всіх тут вітати. Таку високу оцінку, і найцікавіше, тут гарне слово оголошується. Завжди оголошується недовіра, догана, ще щось таке, війна навіть, або перемир'я, оголошується подяка, ну це приємніше, напевно, річ. Дуже вам дякую. Я вам скажу так, що справді Михайло розпочав сьогодні свою промову з того, що музей – це, здавалося б, таке консервативне, нібито замкнуте місце, яке є ілюзією спокою. І так, насправді, виходить, що коли ми приходимо у меморіальні музеї одного письменника, будь-якої видатної особистості, співачки, в даному випадку Соломії Крушинницької, то ми стикаємося з тим, що ми одразу думаємо, ну, добре, у випадку Соломії Крушинницької немало небагато, 80 років, дай Бог, щоб ми стільки прожили. Але за ці 80 років людина зустрічається з різними подіями. Людина становлюється, навчається, переживає злети і падіння, свої тріумфи і свої певні поразки. І в той же самий час людина зустрічає дуже багато інших людей на своїй дорозі. У випадку оперної діви таке життя перетворюється справді на захопливу і драматичну подорож.
І тому, відповідно, коли нас запитують про те, а як ви можете в музеї Соломії Крушеницької проводити виставки чи якусь виставкову діяльність? А дуже просто, тому що майже немає аспекту, який би ми не могли пов'язати із Соломією Крушеницькою. Тому що кінець 19-го і середина 20-го століття – це настільки буремний злам у періоді, що просто в ньому відбулися всі найбільш актуальні появи мистецьких ізмів. Весь авангард, від імпресіонізму до модернізму, все відбулося саме в той час. Тому, відповідно, за життя Соломії Крушеницької змінилося, можна сказати, мов би, декілька попередніх епох, які десь були ще, наприклад, до класицизму. І тому, відповідно, коли спочатку в Пороховій вежі Ірина Дзиндра відкрила свою виставку «Історії сцени», а ми знаємо, що Ірина зовсім не часто, скажімо так, тішить, не може нас розбестити чи розбалувати виставками, тому що вона над деякими своїми проектами може працювати від 5 і навіть до 10 років. І, власне, в даному випадку з історіями сцени вийшло так само. Тому що кожне окреме полотно народжувалося в міру без форсування, без якогось підштовхування в спину, а тільки по живому натхненню. І коли ви зразу зайдете на виставку, ви побачите, що перша ознака всіх цих полотен – це буде імпресіонізм. Сьогодні ми на лекції про це поговоримо більш детальніше, але чому історії сцени? Тому що так само, як і людське життя, так само, як і річка, вона має початок, вона протікає, і зрештою десь її кінець, десь вона впадає у якесь море чи океан. Те саме відбувається і сценою. Двічі в одну річку не війдеш. І, відповідно, ця вода, ця ріка, вона бачила всі ці буремні злами, які були. А до чого тут Соломія Крушеницька? Так склалося, що, власне, на початку 20-го століття Соломія Крушеницька гастролювала у Парижі. І, власне, там, зі славетним, спочатку баритоном, а пізніше драматичним тенором Яном Решки, вони підкорили Париж. Підкорити Париж далеко, можливо, не кожному. Такі видатні митці, наприклад, як Пабло Пікассо, Амадео Модільяні, майже протягом всього життя стукалися у цю браму тріумфу. Проте Соломії Крушеницькій було достатньо всього лиш навсього одного виступу в одній опері. На жаль, саме запис цієї опери Соломії Крушеницької в нас не зберігся. Але цей рік для нас знаковий тим, що пізніше у Варшаві того ж таки року Соломія Крушеницька зробила перші записи свого голосу, але проте вже в композиціях композитора Едварда Гріга і польського композитора, зокрема, Станіслава Монюшка. Тому, відповідно, дивлячись у кожне полотно, яке є, оті видива, картини, сцени, ви просто віддайтеся на солоді, як справжні імпресіоністи, справжні враженці, і просто знайдіть свій вальор, свій нюанс, якусь свою історію, яка може у ній відображуватись. Тому що, коли ви дивитесь у річку, це все одно, що ви дивилися у себе. Зараз я би хотів запросити до слова Ірину, бо я знаю, що митці, як правило, не дуже люблять говорити про свої твори, оскільки вони вже, скажімо так, висловили свою сповідь, свої сокровенні у творах. Але тим не менше, можливо, я про щось з паном директором забув, і митець, можливо, має мисткині, що додати. Наостанок хочу ще тільки сказати, що парадоксально, але це унікальне поєднання двох великих проєктів. Це здобуток музею, який все життя і все своє існування досліджує Соломію Крушеницьку і її історію і дорогу до її слави, а також Ернест Хемінгуей, який так надихнувся Парижем, що із нього тепер черпають натхнення інші художники. Тому, відповідно, один із архітекторів міг збудувати міст. Інший, наприклад, звів арку Тріумфальну у Парижі, наприклад, Жан Шенкрен. І, відповідно, інші митці цим надихаються. І так, здавалося б, твір мистецтва, він не замкнутий в собі, а він породжує інші варіації, інші твори натхнення. І так без краю. Чому нам буде потрібно це мистецтво? Сьогодні ще вечором з 6-ї години ми поговоримо. Надаю слово Ірині Дзиндрі. Дякую. Дуже-дуже дякую. Для мене превелика честь представляти свої роботи в цих стінах, в такому особливому, осередку, який несе стільки краси і історії, і творчості. І, власне, я за це дякую музею і дякую пану Івану за те, що він допоміг мені розкрити мою думку. Побачив її, і це дуже важливо художнику мати можливість висловитись і свою думку транслювати, і чути
якесь відображення. Тому дякую, дякую присутнім, дякую організаторам, дякую музею за таку можливість. Дякую за твій талант і за можливість того, що ти правильно погодилася.